Лот 129-16 – це одяг для вагітних. Тут у нас є нижня білизна, в якій у вас там матеріали. Також блузки для годуючих мам. Такого плану. І ось така вагітна платтячка. Далі у нас йдуть комбінезончики, джинси з підкладкою для живота, 100% катон. Далі ось такого плану шорти. У лоті всього 12 одиниць, коштуватиме він 1920 гривень. І собівартість однієї одиниці становить 160 гривень. Розміри в лоті від XS до XL. Всім дякую. Зробляємо разом!